Христос Воскрес! Щирі вітання від програми «Музичний дарунок». Радіємо весні, сонцю та блакитному небу. А ще поспішаємо вітати нашу юну іменинницю, надвірняночку, українську красуню Ярину Антонюк, якої сьогодні незабутнє свято повноліття. Дівчина святкує 18 років від дня свого народження. З цієї нагоди її вітають друзі, які люблять та поважають іменинницю. Адже вона така цілеспрямована, завжди досягає поставленої мети. Дівчина є студенткою Національного університету «Львівська політехніка». Це один з найстаріших технічних закладів вищої освіти України та Східної Європи. Ярина вивчає комп'ютерні науки. А ще дуже любить читати книжки та грати у волейбол. Натхненна, увічлива, хороша, добрий порадник та душа компанії. А ще іменинниця весела дівчина. Її сміх – наче весняне сонечко, від якого життя стає прекрасним і затишним. А оточуючим цей сміх приносить позитив, розповідають про Ярину друзі. 18 – це не просто дата, а новий, відповідальний та інтригуючий етап твого життя. Це океан безмежних відкриттів, емоцій і почуттів, які без сумніву подарують тобі багато дивовижних та приємних моментів. Тож наснаги, світлої долі та щедрих благословінь від Всевишнього. Нехай щасливо пливе твій життєвий човен і легко оминає круті береги. Незамінною буде удача, повною чаша щастя та радості. Нехай завжди поруч будуть добрі люди та гідні друзі, які не підведуть і ніколи не зрадять. А кожен день нехай буде наповнений яскравими барвами. Яринко, друзі бажають тобі великого взаємного кохання, невичерпної енергії, міцного здоров'я. Бери від життя максимум. Ніколи ні перед чим не опускай руки. Хай щастя сьогодні зорею світить. 18 – найкраща пора. Для тебе усі найчарівніші квіти, ласкаві, ніжні і добрі слова. Хай юність і краса твої процвітають, а доля успіх безцінний несе. Теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане здійсниться усе.